почув дуже цікаву цифру, що сотні мільярдів гривень тратиться на армію і там десь незрозуміло куди дівається. Це брехня. Я неодноразово звертався і до керівництва парламенту, до керівників фракцій про те, що на сьогоднішній день ми провалили виконання державного оборонного замовлення. Фактично 90% всього бюджету зараз іде на грошове забезпечення і речове забезпечення. Це неприпустимо. А тепер до виступаючих. А ви дійсно вважаєте, що тих 10 тисяч гривень, які ми платимо бійцю в Авдіївці, це корупція і зловживання, це мілітаризація? Я закликаю всіх не забувати про те, що зовнішня угроза нас нікуди не ділася. І давайте все-таки час від часу між своїми цими фейковими, популістичними розборками будемо згадувати, що ми відповідаємо за обороноздатність цієї держави. Саме тому я запрошую всіх бажаючих в середу, отут є експерти у нас вже по обороні, прийти до нас до комітету, де ми детально по кожному рядочку будемо розглядати державний бюджет за на сьогодні і на завтра.